Коли основний обсяг хліборобської роботи вже позаду, працівники сільського господарства України відзначають своє професійне свято. Головні урочистості в краї відбулися в обласній філармонії, куди з різних куточків Хмельниччини зібралися представники та представниці такої почесної та необхідної галузі. Я вирощую курей для виробництва екологічно чистих яєць. Мої кури гуляють на волі, пасуться так само, як і домашні кури в особистих селянських господарствах. Ми вирощуємо самі корми, це кукуруза, пшениця, ячмінь і годуємо ними курей. Ми займаємося тваринництвом і рослинництвом. Основне у нас тваринництво. Маємо невелике господарство, у нас маємо 150 дійної і 500 голів ремонтного стада. У нас працює в господарстві 18 чоловік. В обробітку 1500 гектарів землі. Від стану справ в сільськогосподарській галузі безпосередньо залежить економічна незалежність країни, добробут її громадян та здоров'я нації. Для Хмельниччини ж аграрна галузь завжди була і залишається стратегічною, адже саме у ній виробляється на сьогодні 60% валової продукції краю. Цього року сільські трудівники зробили усе, аби область була з продовольством і сировиною. Як результат, за сумою всіх показників розвитку агропромислового комплексу за 9 місяців, цього року Хмельницька область посіла одне з перших місць в Україні. Ріст обсягів валової продукції сільського господарства досягнуто як в рослинництві, так і в тваринництві. Відзначення Дня працівників сільського господарства – це визнання державою звитяжної хліборобської праці на благо України. Це хвала мозолястим рукам селян, які знають справжню ціну хлібу. І навіть зараз, коли в Україні війна, війна за незалежність, ми бачимо спад по різних галузях, але ми бачимо ріст по агропромисловому розвитку. Ми бачимо ріст показників, тому що навіть зараз, коли Україна відстоює свою свободу і незалежність, українське село рятує українську державу. Ми можемо мати проблеми з газом, ми можемо мати проблеми з курсом долара, але завдяки вам, завдяки українському хлібороблю, ми маємо хліб. Село, і тільки сільгоспвиробники зберегли нашу українську ідентичність, зберегли нашу українську колядку, наші українські традиції. Тому вони зберегли дійсно нашу Україну і нашу українську державу. Бо якби не село, ми б не мали, думаю, того духу українського, того сильного нашого національного стержня, який зберігся в селі. Наскільки багаті здобутки в сільському господарстві краю, настільки й багато цьогоріч представників галузі отримали різноманітні нагороди. А це почесні звання, подяки прем'єр-міністрам, грамоти від Мінагрополітики, облдержадміністрації та обласної ради та численні подарунки.